Серія пострілів пролунала до темна в Жовтневому районі Дніпропетровська. Вже відомо, кілер чатував на 46-річного бізнесмена біля його власного гаражу на вулиці Козакова. За хвилину до вбивства підприємець вийшов з салону Volkswagen Touareg і почав відкривати двері гаража. Саме в цю мить до чоловіка підбіг невідомий і впритул розстріляв жертву. В ході осмотру тіла були обнаружені 4 огнестрільних ранення в голову, в туловище 2 вистріла і в руку. Крім дружини, на яку і був зареєстрований позашляховик, у загиблого залишилася донька, студентка одного з місцевих вишів. Подекують, вбитий займався продажем престижних авто, але у міліції цю інформацію не підтверджують, але й не спростовують. Сусіди по гаражу кажуть, чоловік був заможним і вів таємничий образ життя. Я не бачив, щоб у нього там друзі, якісь там товариші, чи хтось там збирались тут. Чим займався, не знаю. Ну, нічого плохого про нього не можу сказати. Завжди здоровався першим. Вежливий був. Отець у нього там, по-моєму, таких із видних товаришей. Ще з совєтських времен. А він такий серйозний, сконцентрований. З якої зброї вбили підприємця, і дотепер невідомо. Але найімовірніше за все – це був пістолет. Принаймні так твердить одна з випадкових свідків і додає. Перед тим, як накивати п'ятами, зловмисник прибрав з місця злочину всі гільзи. За показами жінки, яка з власного балкону розгледіла стрільця, склали фоторобот. Мужчина был одет в куртку серого цвета с капюшоном и бейсболку. Если вы обладаете информацией о данном происшествии, позвоните 102, обратитесь в органы внутренних дел любым удобным для вас способом. Анонимность гарантируем. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.